Лінію закрито. На час літніх канікул чиновники міської ради будуть здійснювати прийом громадян тільки особисто. Гаряча телефонна лінія до вересня цього року буде закрита. Тільки за кількамісячний період цього року прохань та скарг було стільки ж, як за цілий календарний рік 2014-го. Загалом хмельничан турбують дороги та громадський транспорт, а ще багатостраждальна міська лазня. Посадовці кажуть, цього року її відкриють обов'язково. Баня обов'язково запрацює, і ми очікуємо, що в цьому році вже виготовлено проєкт її реконструкції і буде поступово проводитися реконструкція. Ми передбачили на це гроші, так що маємо надію, що в цьому році баня відкриється. Тепер щодо громадського транспорту. Цього року в кожному тролейбусі та автобусі з'являться системи навігації та прилади контролю пасажирів. Заступник міського голови каже, це покращить і якість перевезення, і зменшить крадіжки грошей кондукторами. На всі ці пристрої з міського бюджету вже виділили кошти. Ми виділили в цьому році 3 мільйони 400. Це не лише закупівля навігаторів, це закупівля і валідаторів. Це те, що будуть кондуктори, за допомогою чого будуть продавати квиточки. Тобто, щоб мінімізувати крадіжку виручки. Це перше, а по-друге, щоб це дасть можливість обліковувати пільгові категорії населення. Ще однією зручністю для пасажирів буде поява нових табличок руху громадського транспорту з конкретними та достовірними графіками прибуття. Вони будуть встановлені на кожній зупинці. Зараз вже виготовляються в Вінниці таблички для міста Хмельницького. На кожній зупинці міського транспорту тролейбуса буде висіти чіткий його розклад, так як у всіх країнах Європи. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».